Частина друга книжки про мишенят. Полюбляють мишенята в зоопарку погуляти. Там жирафи і слони, вовки, змії і кажани. Полюбляють мишенята в зоопарку погуляти. Там жирафи і слони, вовки, змії і кажани. Так, вовк, мавпа, жираф, слон, папуга, крокодил, осел, зайці або кролики, коти дикі, лисиця, ведмідь. Крокодили й віслюки, зайці, мавпи, хпацюки, є ведмеді і лисиці, лиш нема кота й киці. Це добре, тому що ми не любимо. We don't like cat and cats. Cats. Female cat and male cat. Вміють наші мишенята по-англійськи всіх назвати. Елефант. Назвуть слона. Елефант. Оці PH буде читатися як F. Елефант. Елефант. Скажуть bat. Накажена. Bat. Пам'ятаєте? Бетмен. Оце чоловік. Чоловік казан. Кажан. Bat. Боязливий зайчик – hare. Hare. Боязливий зайчик. А ласун ведмедик – bear. Hare. Bear. Змійка – snake. Red – пацючок. Донкі – впертий. Віслючок. Донкі – bear, snake, elephant – hare and monkey and many, many, many flowers. Yes. І ми не бачимо кота та киці. Це дуже добре. Ага, от вони якраз. Вулф – це вовк, а фокс – лисиця. Кет – це котик або киця. Мишки кицюк добре знають, їх бояться і обминають. Заховались. І ми заховаємося. Так. Лише будуть зустрічати наші tails. Our tails. Black, black and white. Black and white tails. А кого це? Відгадай. Називають крокодайл. Of course, крокодила, крокодайл. А джираф? Yes, yes. Кого так звати? Хто з вас може нам сказати? Wolf, fox, giraffe, crocodile, many, many flowers. Sister mouse. Sister cat, brother cat. Вміють наші мишенята, так, можна вже виповзати, так, і йти на наше, на наш ланч. Yes. Lovely cheese, чудний сирочок. Ням-ням-ням. Вміють наші мишенята чарівні слова вживати, прошу, дякую, будь ласка, ось малята й. І вам підказка. Захотіли щось узяти? Треба слово please сказати. Далі thank you, дякую, говорити. А тоді вже беріть. Ці слова не забувайте і частіше їх вживайте. Ви ж як мишки-близнюки, також чемні малюки. Yes, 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 we are not twins, ми не є близнюки, але ми дуже polite, ми дуже вежливі, такі чемні.
please, give us some cheese, please, please, please. Слів англійських вже багато. Добре знають мишенята, малюки Мишко і Марічка, мишки, братик і сестричка. We are also brother and sister. I am gray. I am pinky. Вам, допитливі малята, словничок від мишеняток теж в пригоді може стати, щоб слова запам'ятати. Тож учіться, любі діти, по-англійськи говорити. Yes. Yes, yes, yes. Yes, yes, yes. Так, так, так. Так, так, так. Ми будемо навчатися. Візьміть нас, будь ласка, до себе в клас. Play with us. Грайте з нами. Окей? Okay? Bye-bye.